Кримський татарин Рустем прожив на півострові 25 років. 2014-му через російську окупацію змушений був поїхати. Розповідає, боронили своє поселення і домівки скільки могли, але сили були нерівними. Поставили палатку, поставили небольшой котелок і днем і ночью дежурили на в'їзді в поселок. Ну, в поселок можна було заїхати зі всіх сторон. Дежурили, дві тижні дежурили, а потім уже, коли стало ясно, пусть це як би, ну, не прискорбно звучало, ну, когда Киев уже начал реально сливать Крым, я понял, что там делать точно нечего, и посадил семью в машину и вывез. Сюда приехали на Дніпро. В музей АТО на захід до чергової річниці спротиву окупації Криму прийшли кримські татари, школярі та студенти. 11-класниця Софія розповідає, її родичів кримських татар колись депортували з Криму. Зараз дівчина пише наукову роботу, присвячену історії кримських татар. Каже, ця тема їй дуже близька. Я вважаю, що це дуже важливо пам'ятати такі дати, дуже пам'яті для нашої країни, тому як анексія Криму, яка відбулася, це дуже погано і з історичної точки зору, і по відношенню до людей, які там проживають. Як кримські татари, так і українці мають пам'ятати своїх героїв. Через те, що історія циклічна, ми як підлітки, ми як майбутнє нашої країни не маємо повторювати таких жахливих кадрів. Відвідувачі переглянули документальну кінострічку, присвячену подіям шестирічної давнини у Сімферополі. Тоді там відбувся багатотисячний мітинг кримських татар на підтримку територіальної цілісності України та проти російської окупації. Сьогодні по всій країні згадують ті події. Це важливо для всієї України, яка розуміє, що Крим – це Україна. Відповідно, навіть якщо такої історичної дати не існує, ми маємо її створити. Сьогодні президент України підписав указ про офіційне визнання 26 лютого днем кримсько-татарського супротиву російській окупації. Олександра Філь, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».